на даний час виникла необхідність в стягненні по деяким питанням, стягнення пені на користь батьків, з якими проживають діти, з батьків, які зобов'язані сплачувати аліменти. Дане питання має бути ініційовано безпосередньо мамою чи батьком, з яким проживає дитина і на користь якої стягуються аліменти. У випадку, якщо аліменти протягом певного періоду не сплачуються за виною безпосереднього платника аліментів. Якщо дане питання не вирішується в досудовому порядку, якщо особи не можуть між собою домовитись, то єдиним виходом в даному питанні є звернення до суду. Для звернення до суду необхідно взяти довідку про суму заборгованості з аліментів, здійснити розрахунок за сплатою аліменти, пені за аліментами і звернутися до суду. Законодавець звільнив даних осіб від сплати судового збору, тому фактично дане звернення є безкоштовним. Сума пені нараховується, виходячи з чинного законодавства, нараховується в розмірі 1% за кожен день просроченої сплати аліментів. Тобто, якщо на сьогоднішній день у вас є заборгованість за січень місяць 2018 року, то ви берете суму заборгованості за січень місяць 2018 року і множите на кількість днів по сьогоднішній день. Таким чином, сума заборгованості є значною. І таке питання, і така сума може спонукати платника аліментів все-таки сплачувати вчасно аліменти, сплачувати в повному обсязі аліменти без будь-яких затримок, тому що звертаючись щомісяця чи там раз в півроку до суду з питанням про сплату пені, можна загнати платника аліментів в велику боргову яму.